церков, які займалися цими питаннями. Я думаю, що там треба сказати і Климентію Кочаровському, який приймав участь, і щоб була, може, стаття від... Так, але я маю на увазі, що ми все ж таки, ми тому хочемо обговорити, щоб, по-перше, не було цих подій, щоб в місті Хмельницькому розуміли і знали, що є толерантні відношення між людьми, і це саме головне, коли люди мусять домовлятися, і що всі національності мають жити в такому, такій злагоді, і важливо, щоб науковці дали оцінку тим питанням, які сьогодні існують в цій проблемі. І це, я думаю, що буде таким ще одним поштовхом для цих всіх розвитку цих подій. Сергій, я знаю, що ви ще маєте спогади однієї з сімей, які тут жили. Також? Так, звичайно, можна дати і спогади. От. Ну, там вони, ті, що в мене є, вони не дуже великі, але все одно вони показують от, саме... ну, народ же не знав, що відбувається в політиці там великі, там закулісні. Вони жили звичайним життям, і от цей момент спогади вони якраз і показують, от як це все сприймалося. А я скажу, що в принципі це нагнеталося вже іншими там після того авторами, що це було протистояння українців, євреїв, там чого. Нічого такого не було. Люди навіть не звертали уваги, хто ти по національності. І от факти, от і Кочуровський той, і є ті спогади, якраз торкаються костьолу, що і в костьолі ксьонц на той час сховав у підвалі цього костьолу Святої Анни, який, на жаль, зараз зруйнований, сховав декілька родин єврейських, які рятувалися від того погрому. Тобто вже не йшло питання, там, якої ти національності чи якої конфесії відносишся. Там просто людські стосунки були. От. Ну, кажуть, на жаль. Ну, це такий важливий момент, якщо ви надасте таку інформацію. Є, так. От це якраз по тому костьолу, це Дембіцька, забув ім'я, от мешканка нашого міста, на старому місті якраз жила, бо там переважно польська громада переживала, то вона фактично бачила, як втікали люди з єврейських кварталів до тих польських, щоб порятуватися там. Сергій, трошки, як кажуть, в цю тему, дійсно, з єврейського кварталу люди, коли втікали під час погрому, це, ну, дійсно, вже час пройшов, немає вже свідків, немає, це вже, можливо, те, що знаходиться, воно вже на рівні таких родинних переказів, як кажуть, але є такий родинний переказ, він є і в моїй родині. Мій прадід, він був людиною, кажуть, церковною, він навіть один час був старостою парафії собору Різдва Богородиці. Жив він саме от біля костьолу Святої Анни, саме от там вони жили. І одна з таких сімей, як от розповідають, вони того дня вони ховалися і у сім'ї прадіда. Єдине, що є, скажуть, це, ну, скажу так, згадую, це ім'я тої жінки, кажуть, цієї матері того сімейства, Єнта. Все більше, хто це, як це, абсолютно, звичайно, тут і при всьому бажанні десь узнати, відновити. Ну, і ще розповідають про те, що вона тоді, кажуть, ця родина вціліла, але вона загинула вже в 42-му році у гетто. Саме тут забули сусіди, які буквально... Я думаю, що навіть і твоя розповідь на один листок, яка буде включена в цей збірник, вона теж дасть якісь підтвердження тому, які були толерантні відношення, як люди відносились один до одного, щоб ми вчилися на цих прикладах. Тому ми зібрали круглий стіл для того, щоб кожен з вас, хто займається науковою роботою, хто займається дослідницькою роботою, щоб міг відобразити свої думки і щоб ми могли включити в цей збірник, який вже буде, залишиться вже... Лишаються такі шматочки, це вже, як кажуть, не документ, але... Тому ми чекаємо співпраці і чекаємо від вас такої, ну, такої, знаєте, роботи для того, щоб ми могли систематизувати і зробити те, що необхідно. А що стосується, до речі, причин, до речі, так само, ну, у багатьох сім'ї, ну, не те, що там на емоціях говорили про ці речі. Взагалі про це, кажуть, мовчали, замовчували, тому що всі ж показували, старі люди, як казали, це не можна. От. І навіть сама тема того, що відбувалося 15 лютого 19-го року тут у нас, єдиний слід, який я отак от побачив, ну, скажімо так, я не надто цікавився тим періодом, скажімо, радянського викладу історії, але оцей путівничок на 63-го року, путівничок місто Хмельницький, напевно, що це, ну, це один із перших, якщо не перший, то там переліку пам'яток історичних нашого міста є, наприклад, називається будинок номер такий-то по вулиці 25 октября, і
сказано так, що в цьому будинку роздавалася зброя учасникам робітничого повстання 15 лютого 1919 року. Тобто, ну, якось ще в 60-х якась згадка про це була, потім ша тихо, знову ж таки, цей момент був так, ну, тому що, знову ж таки, зрозуміло, що з початками того повстання і з його наслідками не все було гаразд. Також у тому путівнику є ота згадка про будинок за адресою Котовського 50, де була явочна квартира в 5-му році РСДРП, яку потім в 17-му році використовували вже більшовики. Зараз такої пам'ятки на обліку у нас немає. Про це саме про це робітниче, так зване от робітниче повстання під проводом більшовиків, те, що її спровокувало, викликало цей вибух, це протистояння, цю різню. То про це отак такими штрихами тільки, і більше ніде ніхто нічого про не згадує. Да, да. Якщо ці штрихи зібрати, вони якраз ведуть наш збір. Ні, штрихи ті забиралися. От я просто одна така репліка. В 26-му році, ще поки там не було, як кажуть, сталінського того, тиску, то тут, в принципі, навіть тут теж написали, хто от, конкретно. По роковому стечению обстоятельств местные революционные элементы, опиравшиеся на большевистские настроенные части местного гарнизона 15-й Белгородский 8-й полки, задумали поднять восстание против директории. Это и послужило удобным предлогом к резне. Тобто, ще на початку от, згадували, а потім воно дійсно перейшло, як Ігор каже, робітниче повстання, не було такого, звичайно. Народ був, мешканці, вони, ну ви знаєте, громадянська війна, ніхто не буде підніматися. Тим більше ідея тоді ще не визрівала така серед народу. Це ідея визріла там десь на верхах. Наскільки це було загострене таке ніби міжнаціональне таке протистояння, знову ж таки, я тільки нещодавно звернув увагу на таку паралель. Якщо тут, скажімо так, певними елементами, певним угрупуванням було піднято, скажімо так, воно було піднято проти єврейського населення, я згадую, що було за рік до того. Київ, Різня Муравйова. І бронєвички з надписью «Смерть хохлам» чи бронєвичок і так далі, тому подібне. Тобто настільки просто жахливо, це, ну, не раз вже кажу за це, що напевно, що для нашої місцевості і для нашого міста цей період з 17-го там, по 20-й рік, по встановлення, ну, коли в нас радянська влада була встановлена, це дійсно, це гаряча точка. Такого, напевно, що перетину, такої, щоб так військова машина пройшлася буквально по всіх, такого, напевно, що періоду у нас більше і не знайти. Ну що, коли ми говоримо про цю трагедію, яка сталася в нас в місті, ми не можемо згадати тих людей, які намагалися врятувати людей саме в цій різні. І серед них був священник Клементій Кучеровський. Тому я зараз хочу передати слово Дякую, отцю Сергію. Дякую вам. Перш за все хочу передати архіпастирське благословення митрополита Антонія, який сьогодні благословив мене на участь у даному круглому столі. І безумовно, це велика трагедія єврейського народу. І це є трагедія суспільства. І в своїй статті, яку я написав, подам до збірки, я вказав, що немаловажний чинник ось цей погрому, він сприяв тому, що УНР потерпіла поразку. Тому що про це знав весь світ. І ви можете собі тільки уявити, яке було обурення світового єврейства. І говорячи сьогодні про жертви цього погрому, можна приводити різні цифри. Слава Богу, що сьогодні з'явилися ці списки, тому що дехто намагався казати, а це все ерунда, а такого не було. Були такі сервіголови, і вони є. Ось тому нам треба про це говорити. Це не можна замовчувати. І серед жертв погрому ми бачимо соборного, я вибачаюсь, протодіакона. Він був не священником, протодіаконом. Це приблизно в християнській церкві ця посада відповідає левіту. Тобто не здійснював таїнство, але приймав
допомагав участь при здійсненні таїнства. Така діаконія з грецькою служінням. Отже. І мені повезло тим, що я являюся корінним жителем міста Проскурово. Багато чого я знав із розповіді своєї бабусі, яка представилася в 2009 році в віці 92 роки. І вона зростала разом з Раїсою і Тетяною Клементівними. Разом вони, бабуся розказувала, що працювали в 30-ті роки на Царапкопських городах, здобували собі на кусок хліба, тому що батьки були інвалідами, хворими. Ось звідти починався їх трудовий шлях. І саме говорячи про Клімента Кочаровського, хочеться також сказати, що саме погром припав на велике 12-те свято. Це подумайте, який великий гріх, на свято Стрітення. Це велике господське 12-те свято. Ось. І вечором після вечірнього богослужіння, за розповіддю вже Тетяни Клементівни, отець Клімент, він виходив із брами Різдво Богородичного собору і десь приблизно в районі перехрестя, ось там, де шоколадний бар по соборній, от де фактично вона мені показувала це місце, це напроти входу в магазин «Шмайсер» сьогоднішній. Він став невільним свідком розправи із єврейською сім'єю. Ось там рядом є старовинний будинок двохповерховий, мабуть, що вони жили там, ну не так. І ставши між погромниками і між єврейською сім'єю, він почав врозумляти, наскільки йому це вдалося голосом євангельської моралі. Ось ми бачимо, що він готовий був положити своє життя. Він не злякався Шабель, він не злякався тої кіноти, яка там була, так, а він прийняв смерть. І причому це є мученицька смерть, тому що більше любові ніхто не має, ніж та, коли хто душу свою покладає за своїх друзів, говорить апостол Іван Богослов. І відразу стали сиротами його обі доньки. І він, мабуть, про це не думав, а думав про те, як виступити гарантом ось цього миру, зла, наскільки це йому вдасться. Хоча я розумію, що в останні хвилини свого життя він розумів, що це йому не вдасться. Але ми знаємо, що кров мучеників, вона є сіменем християн. Кров мучеників, вона здатна і отверезити ворогів. Ось. І його вже дітьми після смерті мученицької займався притч кафедрального собору. Тетяна Клементівна з такою теплотою згадувала і про архієпіскопа Подільського Піміна Пігова, і про першого проскурівського єпіскопа Валеріана, до речі, який постраждав, був розстріляний в 37-му році. Виховували їх родичі, тому що мати Полімонарія Казимірівна, вона не пережила цього горя. Вона злягла і десь після цього з років 6-7 вона була паралізована, прикутою до ліжка. Притч кафедрального собору, скільки міг в ті, це були роки військового комунізму якраз, скільки міг допомагав. Ось потім вона представилася, була похована на старому цвинтарі православному поблизу протодіакона Клімента. Ну і не можна сказати, щоб уряд УНР він засуджував саме погроми. Але ситуація була тоді настільки складна, що майже він і не міг контролювати погромників. Ось. Причому такі погромницькі настрої, вони були і при радянській владі.
і в 26-му році ще, і все, я дивився матеріали ось Вінницького облсполкому, тому що спеціально виїжджали і особі підрозділи НКВС, які шукали саме погромників по лісах, тому що були тоді і такі заклики, і конкретні дії, щоб знімати контрибуцію з єврейського населення, тому що влада остаточна ще навіть в 26-му році, вона не встановилася. Ось. І все-таки, на мою думку, одною із причин падіння УНР, не головною причиною, а одною, саме те, що уряд тоді директорії, він не зміг коригувати національну політику, не зміг коригувати релігійні відносини. І це є одною із головних причин, одною із причин, верніше, падіння УНР. Також хочу особисто сказати від своєї сім'ї, тому що мій прадідусь, він був ремісником Проскурівським, швецем був Олександр Карлович Кліновський. І він робив моделі для взуття, зшивав їх, а закройщиками, ті, хто підготовлював шкіру, були дві єврейські сім'ї. І ось ну, бабусі на момент погрому було 2 роки тоді, вона вже розказувала з розповідей своєї матері, Анни Петрівни. Ось. І коли вони прибігли, чоловіки, закройщики ці, до її батька, то сказали: «Олександр, щось роби, рятуй, тому що нам кінець». Ось. І зразу він відкрив двері, сказав: «Ми вас зараз чекаємо, буквально через пару хвилин наш будинок, там, де я зараз живу, був прямо набитий от, членами двох єврейських родин і дітьми їхніми». Бабуся каже, що з дорослими батьки знали, що робити. Їх посадили на горище, кого на піц закутили, начебто хворий. Ось. А дітей вони ніяк не могли заставити сидіти. І ось тоді Ганна Петрівна, вона знайшла таке мудре рішення. Вона і своїм дітям, і цим дітям повішала хрестики і закутила їх. І коли гайдамаки вскочили в двір, то спитали прадіда: «Жиди тут є?» Він каже: «Ні, ми, каже, українці, ми християни». Вони зайшли в хату, побачили ікони, побачили діти з хрестиками, все, і вийшли. Отак було врятовано одна чи дві навіть єврейських сім'ї. Доля їх нам невідома, чому, тому що вони потім наприкінці 20-х років виїхали до Польщі. І бабуся розказує, коли вони виїжджали до Польщі, то хотіли віддячити чимось матеріально там її батькові. Але він сказав, що я християнин, я зробив те, що мені воліла совість. І на превеликий жаль, в нас з тими родинами не було потім ніяких зв'язків, мабуть, що вони вже загинули в Другу світову війну, враховуючи події 39-го року у Польщі. І історія, перш за все, нас повинна вчити. Ми сьогодні розбудовуємо державу, українську державу нашу. Вся специфіка в тому, що ми, українці, не мали державності, а зростали під цілі покоління, під іноземним пануванням, під Російською імперією, під Австро-Угорщиною, під Мадярщиною, під Польщею. Ось. І тому в нас, мабуть, що і нема такого державотворчого досвіду. Але сьогодні ми повинні робити висновки із історії. Сьогодні ми не повинні забувати цих жертв. І я думаю, що здоровий глузд сьогодні і запанує і в уряді, і на Майдані, і ми більше ніколи до цього не повернемося. Дякую за увагу.